Кандидат на посаду Мукачівського міського голови В'ячеслав Шутко сьогодні заявив, що він як кандидат та платформа «За життя» не готові прийняти пропозицію інших кандидатів і підписати меморандум про чесні вибори. Наша політична сила – опозиційна платформа «За життя». Я, як кандидат на посаду Мукачівського міського голови, не можемо прийняти цю пропозицію. Це може бути сприйнято нашими виборцями як політичні домовленості. Ми йдемо на вибори своїм шляхом. Нагадаємо, меморандум про вибори підписали кандидати на посаду Мукачівського міського голови Ілля Токар, Іван Білащенець, Іван Балога, Андрій Лукач. Попередньо В'ячеслав Шутко повідомляв, що готовий розглянути пропозицію про чесні вибори. В меморандумі йдеться про, враховуючи значну кількість фальсифікацій на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в територіальному виборчому окрузі номер 69, до якого входить і місто Мукачево, та розуміючи необхідність забезпечення демократичного шляху розвитку України та місцевих громад, кандидати домовилися докладати всіх зусиль для протидії будь-яким проявам фальсифікації виборів та для захисту вільного волевиявлення громадян.